Доброго дня, друзі. Сьогодні думав, приїду в село. Посажу три черешні, та ще буде час пивка випити. Та сталося не так, як гадалося. Я приїхав, я ужаснувся, я півмісяці сюди не приїжджав. Тут джунглі бур'яну. Прийшлося спочатку покосити той бур'ян. Поки я посадив ці три черешні, це за нього по часу десь більше 3 часів. Ось, посадив мелітопольську черешню. Мелітопольська черешня. Сподіваюсь, буде рости добре. Але тут її ще треба буде опилювати. Чи Валерій Чкаво, чи будь-який інший опилювач черешні. Сподіваюсь, Мелітополь повернеться до складу України. Так що на честь повернення Мелітополя також посадив її. Це одна майка. Цього річкава вже листя появилося на ньому. Це півмісяця назад посадив. Це знову майка. Опилювач буде. Валерій Чкалов. А бур'яну ще багато, дуже багато.